вже скоро прийде. Час додому всім піти. Там добречка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені тобі. Добрі ради дасть вам дітлахи. Мерщі, як ранді мені. Привіт, мої любі маленькі телеглядачі! Ми з Ганусею та Катрусею хочемо сьогодні побути разом на гостині. Отож, вітаємо вас! І як ми вже домовлялися з вами, дівчатка, скажемо це ж саме і нашим маленьким глядачам, хочемо запросити вас сьогодні у цікаву, прецікаву мандрівку. А куди саме ми відправимо? Що це за місце? Зрозумів. Я вам відповім, куди ми відправимося у мандрівку, що це за місце. Ми будемо сьогодні мандрувати батьківщиною кактусів. Он воно як. Там, куди ми помандруємо, можна зустріти величезні кактуси, куди моїм березам братися до них. Ми можемо побачити величезні колючі рослини цього виду і зовсім малесенькі-прималесенькі, ось такі у мене. Дрібненькі. Це, мабуть, якась пустеля? Ну, не зовсім, дівчатка, не зовсім. А як же це місце називається? Відповідаю для вас. Ця країна, куди ми будемо мандрувати, називається Мексика. І розташована вона на величезному материку, що називається Північна Америка. Столиця цієї країни – місто Мехіко. І є воно майже найбільшим містом в цілому світі. Там одних тільки людей проживає більш ніж 20 мільйонів. Ви можете собі уявити? Ото воно так. І я пропоную вам, дівчатка, і всім нашим маленьким глядачам кілька мексиканських слів. Я, слухайте мене уважно, буду вам їх називати – а ви спробуйте відгадати і пояснити значення кожного мексиканського слова. Як же ми це зробимо? Ми ж не мексиканці. Сьогодні ми ж вперше побуваємо в цій країні. Розумію, дівчатка, ваше хвилювання. Але давайте ми спробуємо, а тоді побачимо, мексиканці ми трішечки чи таки ні. Ну якщо ти так хочеш, то давай. Дуже, дуже хочу, дівчатка. Ото слухайте. Перше слово мексиканське, так, думаю. Ага, придумав, пригадав. Значить, слово це сомбреро. О, то це ж такий капелюх. Оце так, а я вважав, що тільки я трішечки знаю мексиканські слова. Справді, Гануся, сомбреро – це великий такий легкий капелюх з широкими такими полями, які захищають обличчя від сонця. Ну, але це було легке слово. Всі знають про капелюх. А інше слово трішечки складніше. Це слово пончо. О, це ж такий одяг, схожий на довгий жилет. Ну, що таке? А я думав, мої загадки серйозні і ніхто їх не відгадає. Ви, дівчатка, такі трішечки також знаєте мексиканську мову. Да, Катруся, дійсно, це одяг. А якщо говорити точніше, чуєте, малята, слухайте уважно, то це традиційне вбрання мексиканців, яке виготовляють із такої щільної тканини, посередині вирізають отвір для голови і надівають собі на плечі. Воно і зігріває, і доволі зручно в ньому працювати. Ось воно як. А давай іще. Ви хочете ще, дівчатка? Так. Гаразд, гаразд. Ото слухайте мене. Наступне слово... Маїс. Ось таке слово. Також мексиканське. Цього слова я ще не чула. Так. Я теж ніколи не чула. А я вам, дівчатка, скажу ось так. Слова-то ви, можливо, ніколи і не чули, але і ви, і всі наші маленькі глядачі куштували його. Ось коли? Так. Коли? Вигадуєш ти все. Ми ж тобі говорили, що ніколи не бували в цій країні. Ну, що це таке? Може, хтось з глядачів мав нагоду побувати в Мексиці, а ми ні. Ай, зрозумів я ваше здивування.
Але відповім вам так, дівчатка. Все діло в тому, що таким словом мексиканці називають звичайно-призвичайну кукурудзу. У мене її на зиму заготовлено вдосталь. О, ти справді її куштувала? А я що вам говорю? Як ти кажеш, мексиканці називають кукурудзу? А мексиканці називають кукурудзу, слухайте вже мене уважно, називають її маїс. І ото я вам розповім, і вам, любі малятка, ось що. Із борошна із маїсу, тобто із кукурудзяного борошна, ну якщо говорити нашою мовою, зрозуміло, не по-мексиканському. Мексиканці готують смачні, присмачні такі ліпьошки. Їх смажать на великій сковорідці, на відкритому вогнищі. Потім на них кладуть начинку з м'ясу, сиру, цибулі, бобів з гострою приправою. Все це замотують і споживають. О, дівчатка, слухайте, а що ще я вам розповім про традиції цієї гарної країни? Слухайте мене уважно. Там є одна така традиція, коли діти і дорослі дуже полюбляють особливий сюрприз на день народження. І вже сама назва цього сюрпризу трішечки така дивакувата. Називається цей сюрприз пінити. Ні, не мило у водичці, а зовсім не так. Ото слухайте мене. Мексиканці беруть таку величезну паперову іграшку, прив'язують її на мотузці до гілки дерева, потім зав'язують дітям очі, дають їм палицю, і хтось із дітей палицею по цьому предмету як вдарить, цей паперовий пакет розривається, і знаєте, що далі? А я вам скажу, що далі. І з нього прям на дітлахів починають сипатися багато-прибагато смачненьких-присмачненьких гостинців. І цукерки, і фрукти, і всяка-всяка солодка всячина. А скажіть, яка краса? Фрукти, кажеш? Да, а які фрукти і овочі ростуть в Мексиці? Зрозумів. Ото слухайте. Я вам відповім на це запитання, але трішечки незвично. Ви повинні будете відгадати декілька загадок. І ви, маленькі мої глядачі, також будьте дуже уважні і допомагайте нам. Загадка для малюка. Стоїть собі літочком на городі тіточка. Світлокоса, білочуба, а на ній зелена шуба. Це ж кукурудза. Ну, я так і знав, Гануся. Ви такі розумні дівчатка. Це цікаво знати. Справжньою візитівкою Мексики, слухайте мене, є чайот. Уявляєте собі таке слово? А я вам розповім, що це таке. Слухайте мене. Чайот – це такий фрукт вагою від 180 аж до 360 грамів. Зовні він схожий на таку ребристу грушку зі світло-зеленою, отакою доволі товстою шкірочкою і хрусткою білою м'якотю. І що вже за смак приємний? Чайот вживають у печеному вигляді, тушкованому, вареному, роблять з нього всілякі запіканки. Інколи навіть з нього роблять салат. І от ще що скажу. Навіть насіння цієї рослини також їстивне. А ви так можете? Сьогодні, дівчатка, я пропоную для вас спробувати зробити. Не знаю, як, наскільки у нас це добре вийде. Хоча і не мексиканського тарантула, але все ж таки павука й доволі великих розмірів. Для цього нам знадобиться. І ви, малятка, будьте дуже уважні. Із кольорового паперу нам потрібно виготовити ось такий циліндр. Бачите, дітки, от такий циліндр. Катруся, в тебе виготовлений циліндр? Так. Так. Із спеціальної такої проволоки для дитячих поробок нам потрібно буде вирізати 8 чорних ніжок і 2 червоненьких таких щупальці. Щупальця 2. Для того, щоб він міг, наш павучок, ними чіпати все, що навколо нього. І
ще з кольорового папіру. Нам потрібно буде два більших кружелятка і два меншечки. Це будуть очки. Отож, дівчатка, приступаємо до роботи. А ви, малята, будьте дуже уважні. Ну що, любі малята, вам сподобалося подорожувати Мексикою? Напишіть нам про ваші враження за тією адресою, яку ви бачите на наших телеекранах. А нам з Катрусою і Ганусою прийшла пора також повертатися на нашу батьківщину, де кактуси ростуть лише у вазонах, де сомбреро носять лише в дуже жарку погоду. Але це не все ще, друзі. Ми обов'язково з вами ще зустрінемося в наших подорожах. Говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму, він з участю колег, операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка. Thank you.